Таню, Діму, вітаю вас. Добрий день. Доброго дня. Ви мені розповідали, що ви в їжі невибагливі. Вона у вас проста. Да. Але ви обоє любите солодке. Я пропоную вам разом приготувати саме десерт. Що скажете? З удовольствием. Я не проти. Перед вами лежать коржі для торта. Крем. І вам буде необхідно просто зібрати цей торт. Завдання буде з ускладненням. Торт буде готувати Дмитро. Причому наосліп. А керувати Дмитром будеш ти, Таня. Дуже цікаво. Впораєтесь? Попробуємо. Настя одягає на руки Дмитра спеціальні пристрої для керування та зав'язує йому очі. Уявіть собі, що цей торт – це ваше сімейне життя. Кожен корж – це важливий етап розвитку ваших стосунків. Отже, перший корж – це ваші захоплення. Дмитре, ти художник та фотограф. Таня була фотографом, і саме вона заохотила тебе до фотографії, допомогла відкрити власну фотостудію. Я вдячний Танюші за те, що вона мене зробила фотографом. Що мені робити? Розслабитися і довіритися. Отлично. Молодець. Да, есть. Когда мне дали возможность поруководить, я, конечно же, воспользовалась этой возможностью. Так, опускай ложечку. Это наш кремчик. Молодец, поднимай. Отлично. Я должна вообще-то руководить. Таня не упускає можливості нагадати про це чоловікові. Довірся. Розріши мені руліть. Хорошо. Але Дмитра це влаштовує. Я вже в кремі. Да, прекрасно. Так. Це дуже сексуально. Все, з першим коржом ми справились. Молодець. Впоралося подружжя із другим коржем, який символізував їхню професійну самореалізацію. Даже моє бережне руководство не мішає йому. Третій корж. Зовнішній вигляд. Для Тані дуже важливо, який вигляд має ваша пара. Вона вдосконалила своє тіло та стиль, а також вплинула на твій стиль, Діма. Діма пішов мені навстрічу, коли цілих 8 років він ухажує сам за своїми волосами. Я наслаждаюся цим. Це настільки великолепне відчуття, він невероятно класний. Четвертий корж – побут. Тані та Дмитру вдається домовлятися та порівно розподіляти обов'язки. У мене важлива робота, і у тебе теж. І якщо у мене з'являється окошечко, я займаюся покупкою продуктів, я займаюся уборкою, я займаюся готовкою. Так, да, я готовлю немного. Я убираю чуть-чуть, но этого достаточно для того, чтобы привести дом в порядок. П'ятий корж – це пристрасть. Мене приємно вразила історія про те, як ти, Таню, навмисно зваблюєш чоловіка, і він навіть через це запізнюється на роботу. Мені важливо отримати від моєго любимого мужа внимання. Він десь 30 сантиметрів. Еротично? Так, глубже. Глубже, глубже. Да. Для кожного митця є потреба, щоб його жінка була музою. Вона повинна деякий час бути голою для того, щоб його стимулювати. Останній корж – конфлікти. Їх фактично немає. Ми вирішуємо все дуже просто. Я замовкаю і чекаю, коли такий пік накалу спаде. Вот это на тот момент, когда надо сесть и поговорить. Идеально. Он у меня уже к пальцам прилипает. Да, да, это очень сексуально. Ну все, он готов. Тетяна звільняє чоловіка. Як вам результат? Ну, досить непогано. Але могло б бути краще. Я перфекціоніст. Для мене ідеально. Пропоную скуштувати цей торт. Спасибо. На брудершафт. Смачний? Смачний. Ви не такі, як усі. У вашій родині вона ініціює та контролює.
Він приймає і реалізує. Разом ви отримуєте хороший результат. Симбіоз. Наприклад, цей торт. Я ще раз убедилась, наскільки гармонічно ми з Дімою можемо працювати вместе. В какой-то момент, если мне нужно будет руководить, я сделаю это. А если мое руководство ему не нужно будет, он и сам сделает так, чтобы было хорошо. Это даже приятно, когда тобой керуют, и ты доверяешь полностью. Я ей могу доверить ей своє життя. Подружжя усвідомило. Тетяні не обов'язково передавати ініціативу Дмитрові.